Сьогодні в Тернополі в обласній універсальній науковій бібліотеці проводимо черговий захід в рамках фестивалю. І запрошуємо тернополян. В програмі заходу перегляд фільму, який називається «Король Лір. Як ми шукали любов під час війни». В минулому році був прекрасний фільм про нашого земляка, який називався «Казка про коника». З такою самою ідеєю, от як залишитися людьми, як бути людяними, як зберегти цінності гуманізму в ці непрості, жорстокі часи. І цього року повертаємося до цієї теми. Сюжет фільму полягає в тому, що є досвід створення самодіяльного театру внутрішньо переміщеними особами, які знайшли прихисток в Ужгороді. Першою їхньою постановкою став «Король Лір» Шекспіра. Вистава пройшла в Ужгороді, і от історія роботи над цією виставою і лягла в основу цього фільму. Ми знаємо, що такі приклади такої от художньої мистецької творчості були і в нашому краї, приклади творчості людей, які втекли від війни. Знаємо, що в Копиченцях була самодіяльна така студія. Чули, що в Тернополі також триває робота над виставою. І десь, можливо, до кінця грудня тернополяни матимуть можливість її побачити. Ну, от як це було в Ужгороді, можна подивитися тут. Гадаю, що для біженців від війни це важливо. От як зберегти себе, як відрефлексувати на той біль, на той розпач, на той страх, який люди пережили. Професія мене вчитель англійської мови, Європейський ліцей номер 3. От, ну і я зранку поспав, кстати, урок. Думав, блін, реально, бо щось прокинувся, наче не бачу будильник. Йо, я потім дзвонив, щоб мене підмінили, говорить, дай розслабся, воєнна ночка. Вот здесь сидел мой старший, писал программу в ту самую ночь, когда начались выстрелы, когда начались взрывы. Он их не слышал, потому что он сидел в наушниках. Здесь спал младший, муж лег рядом с ним, как бы и заснули они вдвоем, а я была в другой комнате. То есть вот сюда я, по-моему, пришла и сказала, что ну, товарищи, началось. Десь без десяти четверта ранку. І я дивлюсь по стрічкам новин, звернення Путіна. Я відкриваю, включаю це відео і починаю його дивитися у тиші, і поки я його дивлюсь, чую, як нас починають бомбити. Сидели, были взрывы, и понимала, что это надолго. А когда я переехала в Ужгород, наверное, психика как-то защитилась. И у меня было чувство, что это ненадолго. И поэтому мы почти 5 месяцев продержались в спортзале, потому что нам казалось, что еще чуть-чуть и домой. Люди не меняются просто. Остался сейчас. Вот что ему, да, что ему не хватало, наверное, уже вот его не удовлетворяет, да, там какие-то материальные блага. Хочет оставить след там какой-то в истории, наверное, типа Наполеон, ну или кто, я не знаю, против фашизма борется, хрен его знает. Вот, и 24 числа, как зараз пам'ятаю, я ще дзвонить будильник, я думаю, блін, зараз вставати в школу, ну, і якось ентузіазму взагалі не було.
Це була щось там 7 ранку. Заходить мама в кімнату і каже, ну, можеш спати, в принципі, далі, воєнний стан. І я взагалі, не обдумавши свої слова, я кажу, слава Богу, і лягаю далі спати. І тільки потім, коли я взяла в руки телефон, подивилась усі ці повідомлення, подивилась новини, розумію, що, ну, взагалі, не слава Богу, і якби, ну, стало страшно, там, і, ну, пару тижнів випали, наче, з життя абсолютно. Як правило, дуже рано прокидаюся і цього разу так само подивився новини в Ютубі. Це було десь о 6:00. Кажу, Юлька, ти що, війна почалася? Я особисто беру участь в модерному духу ДЕС, завжди просимо глядачів, обов'язково дивіться в тетри. І от трошки моєї історії. З кожним роком кількість знайомих людей в тетрах збільшувалася, і я сподіваюся, буде продовжуватися. І мені дуже сьогодні приємно говорити про перегляд фільму і про заключні титри. І про режисера Дмитра Гришка, але окремі промені подяки і вдячності хочу переслати колезі Єгорову за його натхнення, за його роботу, за популяризацію українського мистецтва. Чекаємо в Тернополі. Дуже дякуємо за все, що ти робиш. Хай живе до кудись.